Шановні злочив'яни, сьогодні третя неділя травня в Україні відзначається як День пам'яті жертв комуністичних сталінських політичних репресій і день, який ще називається Святом Героїв. Започаткований цей день був ще в свій час організацією українських націоналістів, тому що 23 травня 1938 року в Роттердамі НКВД-ським агентом був вбитий провідник організації українських націоналістів полковник Євген Коновалець, який уособлював собою дві епохи національно-визвольної боротьби. Він був полковником українського січового стрілецтва, а згодом став засновником в 1929 році Української військової організації, яка згодом була реорганізована в організацію українських націоналістів. І з тих пір, власне кажучи, організація українських націоналістів визначила третю неділю травня як день, який називається Святом Героїв. День в пам'ять про тих всіх, хто віддав найдорожче своє життя за волю і незалежність України. В свій час провідник організації українських націоналістів Степан Бандера сказав такі знамениті слова в своїй відомій праці «Перспективи української революції». Він сказав так, що прийде такий історії України час, коли на слова «Слава Україні» мільйони дадуть відповідь «Героям слава». І коли ми говоримо «Героям слава», це означає, що ми розуміємо, що незалежність України так просто далася. Вона коштує велику ціну. Коли президентом України був Віктор Ющенко, він своїм указом ввів День пам'яті жертв політичних репресій. І ці дні співпадають, тому що якраз найбільші репресії комуністичної системи було по відношенню до наших національних героїв. Але ми повинні розуміти про те, що, пам'ятаючи пам'ять про мільйони невинно вбитих українців, і про це пам'ятає також і Золочівщина, тому що в нас в Золочеві є святі місця, такі, наприклад, як могили українських січових стрільців на Старому Цвинтарі. Є місце братської могили воїнів Української повстанської армії також на Старому Цвинтарі, а є братська могила наших героїв на Новому Цвинтарі, над якою височить пам'ятник. В 89-му році минулого століття Народний рух України почав піднімати питання виявлення місць, де комуністичні кати знищували наших людей. Одне з таких місць – це було подвір'я колишнього КГБ, де знайшли дуже багато останків наших повстанців, які згодом були перепоховані на Новому Цвинтарі. Багато наших людей полягло і в стінах Золочівського замку, який в свій час був НКВД-ською тюрмою, катівнею. Є дуже багато інших місць Золочівщини, де були кривки, де загинули наші хлопці і дівчата, які захищали незалежність нашої держави. Вшановуючи і пам'ятаючи цей день, ми повинні розуміти, що він належить не лише історії, а й сьогоденню. Тому що справу наших героїв підтримали сучасне покоління борців за волю України. То справу продовжують наші доблесні українські воїни, які на передовій захищають незалежність нашої держави від московського агресора. Ми повинні віддавати належне пам'яті героїв Небесної Сотні і нашим активістам, які на Майдані в часи Революції Гідності відстояли нашу гідність, нашу державність, демократію, не дали можливості розвинутися в Україні путінському сценарію. В нас викликає обурення те, що і в теперішній час почалися гоніння проти активістів Майдану. В правоохоронні структури, в органи державної влади при президенті Зеленському прийшло дуже багато людей з колишнього оточення Януковича. І в той час, коли та якби під благородною метою беркутівців повидавали Росії в обмін на наших полонених,
Ось, то в той час активісти Майдану багато, проти них відкриваються кримінальні справи, переслідуються. І тому ми повинні поставити питання, що ми, вшановуючи пам'ять жертв комуністичних політичних репресій, жертв політичних репресій режиму Януковича, ми повинні також і ставити питання, що не допустити, щоб були нові політичні переслідування, нові політичні репресії. Це залежить від свідомості нашого українського громадянського суспільства, від нашої консолідованості. Ось, зараз, звичайно, є велика фішка в теперішній влади – це епідемія на коронавірус. Звичайно, треба остерігатися, бо це є такий небезпечний, невидимий ворог. Але під тою маркою хотілося б нині діючій владі уникнути будь-яких мітингів, протестів, заходів. Ось, але демократичне суспільство передбачає такі методи дій, і я думаю, що разом з тим, як відійде коронавірус, активізується українське суспільство, і всі питання нашого українського майбутнього, демократичного, вільного, ми обов'язково будемо піднімати. А сьогоднішній день ми повинні глибоко шанувати. Традиційно він широко відзначався на Золочівщині. Просто в умовах карантину таких заходів не було можливості провести. І сьогодні я перш за все хочу від імені Народного руху Демократичної Золочівщини привітати всіх ветеранів Української повстанської армії, національно-визвольної боротьби, всіх майданівців, всіх тих людей, які протистояли політичним репресіям і які відстоюють ідеї вільної, демократичної, незалежної України. Світла пам'ять всім, хто віддав своє життя за незалежну Україну. І велика пошана тим героям, яким дарував Бог життя, які продовжують захищати нашу незалежність. Слава Україні і героям слава!